Ботанічний сад Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара – місце, де можна насолодитися красою природи, відчути запах квітів та буяння кущів. І сьогодні ми з вами поговоримо про ті колекції, які з'явилися у Ботанічному саду. Ми дізнаємося про те, як він працює в військовий час. І, звичайно ж, будемо говорити про те, як же можна долучитися до тієї краси і городянам, і гостям міста. Отож, у нашій студії Анатолій Кабар, доцент кафедри фізіології та інтродукції рослин, директор ботанічного саду Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Пане Анатолію, добрий день. Добрий день. Справді, зараз в такий тяжкий час треба людям трошки відволікатися і приходити дивитися, що ж там є гарного, звісно, що цвіте. І пташки, мабуть, є в саду. Так. Що зараз? Як працює що сад? Зараз сад працює в нас для відвідувачів з 9 години до 14 години. Тобто з 9.00 до 14.00 ми приймаємо відвідувачів. Люба доросла, кожна людина може прийти до ботанічного саду, окрім вихідних, звично. Це вхід в нас дорослої людини коштує 30 гривень, для дітей 15 гривень. Якщо замовляється екскурсія, то краще всього наперед, відповідно, і починаючи з груп від 10 чоловік. Або відповідна плата, оскільки екскурсія вартує 45 гривень, то відповідно, якщо людина, звісно, захоче, щоб для неї одної проводили екскурсію, то це 450 гривень. Ага, тобто так, так. А є якісь, тому, можливо, що в нас питання знижки тому зараз чи щось, бо в такий час? Знижки у нас можуть бути для тих людей, які є переселенцями із зони ведення військових дій, і так для них вхід є безкоштовний. Тобто такі люди можуть заходити на територію нашого ботанічного саду, але їм потрібно показати документи, які свідчать про те, що вони дійсно переселенці. Тому що дуже багато є дітей лейтенанту Шмідта, які приходять, прикидають щось, відповідно, там нещасними, бідними, або говорять, що вони, а насправді вони таким не являються, вони просто користаються цією можливістю. І скажу так, в нас платне відвідування було, скоріше всього, завжди введене як свого роду засіб контролю. Тому що є дві групи людей, які йдуть, щоб подивитися на гарне, а є люди, які в ботанічні сади йдуть для того, щоб випити пивка, або ще що-небудь там посидіти десь на ниці, начудити і вкрасти щось. І тому, коли ми ввели таку міру, то дивним чином у нас певний контингент з території ботанічного саду відсіявся, зник. То навіть коли в нас була плата всього на 15 гривень, інші певні люди задовольнялися тим, щоб просто купляли пляшку пива. Ну, все ж закрито. Тобто, зайти просто так до ботанічного саду зараз не вийде. В нас зараз доки, може, зміниться з часом ситуація, але вхід зараз йде з вулиці Бронетанкової, ви знаєте, там, де будинок ДІТУ, Дніпровського інституту інженерів залізничного транспорту, колонада, є невеличка вуличка Бронетанкова. Якщо туди пройти, десь 150 метрів, там є трьохповерховий будинок, який вкритий виноградом, ото у нас буде вхід. І там і каса, відповідно, де можна проплатити це, отримати чек, відповідно, як все прийнятно, і пройти на територію ботанічного саду. Ну, я знаю, що студенти колись раніше могли через паркан перелізти. Ви знаєте, в нас є свої, ми використовуємо собак для охорони території ботанічного саду. Тобто в нас такі є прикормлені собаки, і, ну, може, хтось штанину свою залишить. Тобто краще таке, не варто. Краще не варто. Да, в нас час відвідування, відповідно до регламенту, є таким, як я вказував, і краще всього заходити через двері. Так, ну, звичайно, тоді, це інформація для тих людей, які, можливо, якось хочуть оминути. Так. Ну, але не вийде, і все щось вартує, справді. З приводу тих колекцій, які зараз є в ботанічному саду, я знаю, що дуже багато всього цвіте. Сад буяє, і так, він починає цвісти раніше, аніж в місті щось цвіте, тому що дуже багато різних колекцій, які посаджені спеціально. Так, всього світу. Привезені з теплих країн. Так, більшість людей вважають, що ботанічний сад – це щось, яке нагадує парк звичайний. Але основна мета ботанічного саду – це, по-перше, наукова діяльність, пов'язана з охороною зникаючих рідкісних видів рослин. В першу чергу, це те, що ми займаємося. Тобто створення колекцій, банків генетичних даних, дослідження з інтродукції акліматизації, тобто введення цих рослин в культуру, для того, щоб далі використовувати їх або в народному господарстві, або з іншою метою, медичною метою, для аптеки.
як відповідно там ще що небудь. І в нас також є база навчання. Ми є базою навчання для студентів не тільки нашого національного Дніпровського університету, але й також для аграрного університету. У нас зараз в стадії розробки був договір щодо проходження практики студентами Дніпровської політехніки. Тобто ми в першу чергу являємося базою для освітньої діяльності і просвітницької діяльності. Тобто ми знайомимо жителів нашого міста і регіону з багатством нашої відповідної флори. Чи можна почути, коли замовляєш екскурсію, чи можна почути про рідкісні рослини? Чи можна почути про те, що зараз з'явилося? Так, можна. Відповідно, у нас переважно проводиться колекція на секторах ділянок, на ділянках лабораторії дендрології, тобто те, що пов'язано з деревними чагарниковими рослинами. Але якщо людей цікаві, відповідно, якщо екскурсія десь близько години триває, тому я можу повести навіть їх до ділянок, де в нас зустрічаються експозиції рідкісних і зникаючих рослин. Але колекційні ділянки, на жаль, закриті, тому що ми побоїмося щодо того, що ці рослини можуть зникнути внаслідок діяльності окремих гостей. Тому що не всі люди є свідомими, не всі люди розуміють функцію ботанічного саду. І іноді бувають такі випадки, що доводиться хватати людей за руки. На жаль, ми серед нас є іноді така дикувата категорія людей, які вважають, що все навколо колгоспне, все навколо моє. Угу. Тобто були такі випадки, були неодноразово такі випадки, і саме смішне, тому що це ще більш дикіше виглядає, коли люди вважають, що якщо вони вкрадуть саме це, то воно краще приживеться. А, є таке? Є таке, є таке. Угу. Оранжереї і теплиці, які є на території ботанічного саду, вони також активно працюють зараз. Так, працюють. Хто відповідає за теплиці, за оранжереї? Відповідно, теплиці в нас це лабораторія рослинництва, де працює завідуючою Лисенко Оксана Миколаївна. І відповідно вони займаються там продажем кімнатних рослин. Тобто кожен може прийти, подивитися, вибрати собі щось. Тоді пишеться відповідно записка до каси, і людина йде, проплачує, приносить чек і видають на руки ті чи інші рослини. І в нас є ще лабораторія тропічних і субтропічних рослин, де в нас завідувачем Дубницька Ірина Леонідівна, достатньо кваліфікований фахівець. Але в неї всього дві людини. В нас взагалі дуже великий дефіцит кадрів. І для того, щоб ця лабораторія була відкрита для відвідування, відкритого людьми, потрібно постійно слідкувати за цими людьми, тому що будівля знаходиться в дещо аварійному, напіваварійному стані, тобто вважати її аварійною ранувато, але вже є певні нюанси, коли потрібно під час відвідування ту людину, яка б спостерігала, яка б супроводжувала. Угу. Тобто ви теж хвилюєтесь, так? Ми так хвилюємося, піклуємося про відвідувачів, і звично десь за неділю, за дві неділі до неї дзвонять, ми даємо її телефон, до неї дзвонять, замовляють, наприклад, чи екскурсію, чи майстер-клас, чи що-небудь, і тоді вона це влаштовує. Тобто це ціла справа, отак сходити в ботанічний сад не вийде, просто треба дзвонити. Ні, в ботанічний сад можна зайти, без питань, але що стосується відвідування оранжереї, то це потрібно замовлюватися. Спеціальний дозвіл. Да, спеціальний дозвіл, і тоді вона зустріне і проведе. І, до речі, в цю суботу ми працюємо, у нас відкрита і оранжерея спеціально, і відкрита територія ботанічного саду для відвідування, платного відвідування, звісно. І наступна субота, 14 числа, теж буде в нас відкритою. Тобто ви працюєте зараз не в стабільному графіку, а можете підлаштовуватись під потреби? Ми вирішили піти на зустріч жителям нашого міста і десь два рази на місяць зробити для людей свого роду дні відкритих дверей, коли люди в вихідний день можуть прийти, прогулятися, подивитися на наш ботанічний сад, пофотографуватися. Тобто такий свого роду бонус. Угу. Фотографуватись можна, хоча б можна, теж добре. Але є ще інше, є професійні сесії. Якщо людина бере з собою купу обладнання, якщо вона там одяг спеціальний, то це вважається вже професійна фотосесія, це вже трошки інший прейскурант, тут потрібно вже платити 360 ясно, гривень. Ясно. Да. Пане Анатолію, а яка площа ботанічного саду, чи змінювалася вона за часи його існування, з самого початку? Добре, в нас площа ботанічного саду зараз складає 27,5 десь близько гектара. І одна з них частина відкрита для відвідування, це те, що ми називаємо, звикли називати парком імені Гагаріна, Юрія Гагаріна. І закрита територія, яка складає близько 16,5 гектар. Тобто, і відповідно, ця територія, та в нас відповідно лімітоване відвідування.
І змінювалася територія саду. Спочатку вона взагалі була близько 64 гектар. Далі 54 гектари. Далі в нас відібрали територію за будівлю студентського містечка за часів ректорства Масаковського. І територія склала близько 30 гектар. Після чого в нас був також відданий введення міста парк імені Гаріна створений, де були в нас каруселі, тобто розважальні різні заклади. Але в нас в 94-му році цю територію повернули, і внаслідок чого зараз в нас територія складає 27,5 гектар. Угу. А пане Анатолію, чи зараз вдається розводити нові сорти, чи купувати, чи десь, можливо, хтось подарує? Як зараз з цим? Ну, в нас ми співпрацюємо в мережі ботанічних садів, є така рада ботанічних садів з охорони рослин. Ми є повними членами цієї ради, відповідно. Ми навіть співпрацюємо за деякими грантами з ними, відповідно щодо моніторингу хеларового некрозу і ясеневої смарагдової златки. Це в нас така програма, тобто моніторинг шкідників. І по певних програмах з інтродукції відповідно рослин у нас є співробітництво. І також у нас є банк насіння, яким ми обмінюємося з іншими ботанічними садами в цій мережі. Тобто ми отримуємо насіння із Франції, з Германії, Швейцарії, Австрії, Сполучених Штатів, Міссурійський дендрарій, тобто навіть з Тайваню. Приживаються? Тобто, як ці рослини? Ми проводимо випробування, дивимося, як вони будуть приживатися, не приживатися. Відповідно, тоді з того асортименту тих рослин, які ми маємо, ми вже будемо знати після проведення фізіологічних досліджень, біохімічних досліджень, які з них фенологічні дослідження, які ми можемо з них використовувати для міського озеленення, які для цього не підходять або мають за даних умов низький декоративний стан, низьку декоративність, або вони там вимерзають, або взагалі гинуть. Тобто головне для рослини, яка потрапила до нашого класичного фонду, це вижити протягом перших 5 років, відповідно, це розсадники, отримати з насіння, то пікіровка, далі висадка в ємності, далі висадка в ґрунт. Після того йде випробування, і тільки на 5-й рік ми вносимо цю рослину в колекцію, якщо вона гарно себе почуває, і можна буде рекомендувати для проведення подальших досліджень. Угу. І далі вже скільки є доля одиниць в таких колекціях рідкісних і для вас, можливо, також для нас, для усіх важливо? Ну, взагалі, цінних, надзвичайно цінних рослин близько 300 таксонів. Тобто це ті види, які занесені до червоного і книги України, і червоних списків, міжнародних червоних списків, відповідно. Є реліктові рослини, відповідно, є різкісні в культурі таксони, тобто ось така цікавинка. Ну і загальна кількість колекцій рослин у нас близько 3000 таксонів. Із них тільки одних деграно-черникових рослин близько 1150 разом з розсадниками, якщо вже брати. Угу. Ну, тобто це достатня кількість, так, аби можна було пишатись тим, що є. Так, у ботанічному ну, можемо, саду. Звісно, не такі багаті, як національні ботанічні сади імені Миколи Гришка, чи, наприклад, ботанічні сади імені Фоміна Національного університету Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка, чи Харків ботанічного саду, там, де директор працює мій добрий знайомий Олександр Олексійович Альохін. До речі, Харків тримається. Тобто людина створила надзвичайно велику колекцію, особливо цибулинних рослин. А як зараз? Не знищені ці рослини? Ну, нібито все до ладу. Взагалі, ботанічні сади в межах України об'єднані в Раду ботанічних садів та дендропарків України, керівником якої є Наталія Васильівна Заїменко, директор Національного ботанічного саду Академії наук. Тобто, власне. Пане Анатолію, зараз багато рослин є, і є на що подивитися. Чи можете ви рекомендувати містянам, гостям міста, які захочуть прийти до ботанічного саду, чим вони можуть насолодитися? Якими саме рослинами? Що цвіте зараз? Що зараз квітують певні види магнолій, тобто вже деякі відійшли, але продовжує квітувати магнолія Соланжа, магнолія гібридна Беті, магнолія гібридна Сюзі. Квітує гарна колекція хеномер лисів, гарно квітує колекція калин. Тобто, щось кожного разу дня, я, мабуть, дня, так? Дня, я коли виходжу, я щось нове фотографую. Ну, в мене виходить стане час не так часто це робити, але 2-3 дні десь я виходжу, роблю фото і викладаю їх в соціальні мережі. Тобто на Фейсбуці у мене є своя сторінка, де я фігурую як Анатолій Кабар, і там можна побачити, що квітує такого нового. До речі, в цьому році вперше заквітувала калина Карльсова.
яка вважається, до речі, рідкісною в культурі і, до речі, відчуває вона себе достатньо гарно. Наприклад, принцепія китайська готується до квітування. Квітують, збираються в нас квітувати, до речі, півонії, чагаркові півонії, да, вже є одна рослина, яка вже почне квітувати, може в цю суботу вже навіть буде квітування півонії. Церсис канадський, відповідно, квітує. Починає буде квітувати на ближчий час церсис європейський, церсис афганський гриф, то, що називають юдине дерево. Це рослина, яка є аналогом сакур. Ну, відповідно, в нас квітують справжні сакури або вишня дрібнопильчиста, сорти канзан і кокушидари сакура. Це взагалі настільки цікаво. І коли ви розповідали, як вони квітують, то у вас посмішка завжди була на обличчі. Тобто ви це все, мабуть, переживаєте, дуже любите це кожну дозволяє, рослинку. Дозволяє навіть мені знімати стрес певним чином, навіть при за те, що важкі достатньо умови. У нас мало працівників, ми намагаємося компенсувати це за рахунок волонтерів. І студенти, до речі, у нас можуть бути волонтерами. Відповідно, за соціальну діяльність вони можуть отримати в нас додаткові бали, якщо у них не вистачає балів на отримання стипендії, наприклад. Ой, нехай тобто, приходять. Людина прийшла, якщо вона відпрацювала нормально, тобто вона може отримати додаткові бали і з цими додатковими балами подати, покращити свій загальний результат. Загальний рейтинг, да. Це їй дозволяє. І, відповідно, волонтерська діяльність. Так, я даю контакти. Шостьом своїм підлеглим, це завідувачі лабораторії, і, власне, розподіляють людей на волонтерську роботу, це вони. Так, пане Анатолію, ну і хочеться наостанок вже почути від вас рекомендації для тих відвідувачів, які готові приходити і, звісно ж, культурно проводити да, час. Перша моя рекомендація – вести себе цивілізовано. Намагатися дивитися собі під ноги, нічого не ламати, нічого не нищити, тому що це хочуть бачити не тільки, власне, не хочете бачити не тільки ви, а й хочуть бачити це інші люди, також насолодитися цим, глянути на це все різноманіття. Тому будьте в першу чергу людьми і будьте вихованими. Так, пане Анатолію, ну дуже дякуємо за такі рекомендації. І ну ще справді таке додаткове питання з приводу екскурсій. Що саме можна почути? Чи можна почути про рідкісні види тих рослин, які можуть жити у вас вдома? Чи хтось можна, проведе таку екскурсію? Ботанічний сад займається реалізацією рослин. Відповідно, якщо людина пройшла екскурсію, вона побачила, що щось їй сподобалося, то людина може придбати відповідно рослини, які ми також розмножимо. У нас є колекційний буферний фонд. І з цього фонду, тобто ми займаємося роздрібною торгівлею рослинною продукцією, і людина може підійти, відповідно, в нас на це є декларація, придбати цю рослину, проплатити її, привезти її до себе додому, всадити в власному саду. Навіть Філь Лариса Іванівна, це з відвідувач лабораторії дендрології, вона може проконсультувати, як висадити, на яку глибину, то що, до чого, чим обробити, коли висадити краще всього. Пане Анатолію, ну ви як господар, так, всього ботанічного саду, так би мовити, як директор. Ну, все одно, ви... Мені делеговані певні преференції щодо цього. Ви все одно починаєте свою роботу з самого ранку, закінчуєте вже після того, як люди завершують роботу, так? Тобто ви повинні проконтролювати початок і кінець. Я повинен зайти першим і вийти останнім. Так, ну що ж, бажаємо, щоб справді та робота, якою ви займаєтесь, приносила вам і задоволення, і, звичайно, користь для усіх, для нас. Ми знаємо, наскільки важливий ботанічний сад для усіх мешканців міста, і для городян, і для тих, хто приїздить. І зараз дуже багато гостей в нашому місті, багато переселенців. Нехай люди завітають, подивляться, насолодитися. Можна ж насолодитися, так? Можна. Це дуже гарно, все квітує, пахне. Зараз і півонії скоро будуть цвісти, і магнолії. От пан Анатолій розповів про те, що зараз така велика кількість буянь є у ботанічному саду. Тому, звісно, приходьте, звісно, треба знімати стрес трошки і трошки хоча б насолодитися тим, що є. Ну, а ми всім нам бажаємо миру і... Світлого неба над головою. Світлого, чистого неба над головою. Зустрінемося вже у вівторок. До побачення.